Доброго дня усім гостям, доброго дня всім, хто нас дивиться онлайн. Наступний брифінг про ситуацію з пенсіонерами в окупації і про те, як наше суспільство до цього ставиться, чи мало б ставитися. Про це сьогодні говоритимуть Валерія Вершиніна, представниця програми «Радник з питань внутрішньопереміщених осіб», Ольга Аношкіна, юрист благодійного фонду «Восток СОС», і Дарина Толкач, координатор з адвокації благодійного фонду «Право на захист». Прошу до слова. Доброго дня, мене звати Валерія Вершиніна, я менеджерка програми «Радник з питань ВПО», яка реалізується благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки посольства Великої Британії. В межах нашої діяльності ми підтримуємо різні ініціативи, направлені на захист прав внутрішньопереміщених осіб та населення, яке постраждало від військової агресії Росії на сході України та анексії Криму. Не секрет, що вже 4 роки конфлікту дуже болючою залишається тема виплати пенсій. Традиційно дискусії точаться навколо проблеми виплати пенсій на непідконтрольних територіях, але насправді дуже болючою є саме питання виплати пенсій громадянам України, які знаходяться на території, яка зараз підконтрольна уряду. І саме тому коаліція громадських організацій спільно з Комітетом з соціальних питань Верховної Ради, Комітетом з захисту прав людини розробила проєкт закону 6692, який саме покликаний врегулювати питання пенсійного забезпечення громадян України, які постраждали від конфлікту. Зазначений проєкт закону отримав підтримку комітетів, але, на жаль, незважаючи на те, що усі парламентські процедури вже пройдені, він не ставиться на голосування в сесійну залу. Саме тому ми вирішили привернути увагу до цієї проблеми, і 1 квітня у парламентському, у урядовому кварталі Києва були встановлені сітілайти із відомими донеччанами, які усім своїм життям доводили свій патріотизм, доводили любов до України із одним відкритим питанням. А йому б ви теж не платили пенсію? Мало хто сумнівається в тому, що Україна має платити пенсії своїм громадянам. Але чомусь, коли заходить питання щодо громадян, які постраждали від конфлікту, відношення до цієї теми починає ставати абсолютно іншим. Дуже часто ми стикаємося із різними стереотипами та відкритою мовою ворожнечі щодо осіб, які постраждали від конфлікту. І саме тому ми закликаємо підтримати цей проєкт закону таким шляхом соціальної реклами, таким приверненням уваги до проблеми виплати пенсій. Ми сподіваємося, що постаті відомих діячів з Донеччини, які, на превеликий жаль, не дожили до цих днів, все ж таки зможуть привернути увагу до проблем живих пенсіонерів та до того, що наразі у парламенті існує інструмент, який може допомогти забезпечити виплату пенсій нашим громадянам, які можуть знаходитися на території підконтрольній українському урядові. Трошки більше про цей проєкт закону та про ті проблеми, які виникають у громадян України, які змінили місце проживання і зараз проживають на підконтрольних територіях, розповість моя колега. Спасибо. Добрый день. Мне хотелось бы начать с того, что начиная с 2016 года и по сегодняшний день проблемы невыплаты пенсии являются наиболее часто задаваемым вопросом, который наши юристы получают по телефонам горячих линий, на личных консультациях, а мы проводим консультации в 5 городах Донецкой и Луганской области, и на выездных консультациях. И мне бы хотелось рассказать о том, почему же такая проблема вообще существует. Ситуация на данный момент до сих пор складывается таким образом, что для того, чтобы пенсионер с оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей получал свою пенсию, ему необходимо оформить справку внутренне перемещенного лица, и, по сути, его принуждают к тому, чтобы он становился пенсионером. Из консультаций, которые мы проводим, мы прекрасно знаем, как и другие общественные организации, что на самом деле существует довольно много категорий пенсионеров. Это не только те, которые действительно выехали, переселились и живут на данный момент на подконтрольной Украине территории. Это те люди также, которые никогда не выезжали с неподконтрольной территории и остаются там проживать по разным причинам. Часто это могут быть люди, которые просто не мобильны, не могут переехать. Часто они досматривают за своими больными родственниками и по другим причинам не переезжают. Также это могут быть люди, которые действительно переселились, жили какое-то время на подконтрольной Украине территории, однако затем в силу определенных причин вернулись на неподконтрольную территорию.
По опыту общения с такими людьми мы получаем достаточно много звонков именно от таких людей. Это те люди, у которых просто закончились средства к существованию, они не могут больше платить за съемное жилье, поэтому они возвращаются на неподконтрольную территорию. Кроме того, это могут быть люди, которые на данный момент уже перестали быть переселенцами в силу того, что они, скажем, приобрели жилье, прописались в этом жилье, являются полноценными членами громады, но таким людям тоже прекращают выплату пенсии, ссылаясь на то, что у них нет справки внутренне перемещенного лица, от которой они предварительно отказались. То есть, по сути, мы имеем ситуацию, в которой у нас есть только один механизм для получения выплаты пенсии – это становиться внутренне перемещенным лицом. Таким образом, государство обязывает пенсионеров, по сути, обманывать его, утверждать, что они являются переселенцами, хотя на самом деле они часто переселенцами не являются. В случае, если человек не хочет обманывать государство, то ему прекращают выплату пенсии. Кроме того, с 2016 года эта процедура еще более ужесточилась, потому что были введены различные процедуры верификации, было введено 365-е постановление, которое устанавливало проверки проживания для пенсионеров с оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей. Принимались списки СБУ, на основании которых верно людям, тысячам людей, пенсионеров прекращали выплату пенсии. И таким образом, на сегодняшний день мы имеем ситуацию, когда для того, чтобы получать свою пенсию, человек должен обманывать государство, проходить многочисленные проверки унизительные, и в случае, если эти проверки не пройдены, то выплату пенсии ему прекращают. Такую ситуацию мы считаем, безусловно, незаконной, и незаконной с правовой точки зрения, и абсурдной, несправедливой с человеческой точки зрения, в первую очередь потому, что пенсия – это собственность человека, и это установлено международным правом, установлено также и национальным правом, обязанность государства выплачивать эту пенсию. Кроме того, государство, я бы хотела еще раз подчеркнуть, да, что мы говорим о людях, которым пенсия уже назначена. То есть те люди, которые прошли определенные процедуры, уже в отношении них был установлен тот факт, что они имеют трудовой стаж, необходимый для назначения пенсии, что они достигли пенсионного возраста и имеют действительно право на выплату этой пенсии. Кроме того, государство имеет такую позитивную обязанность, как разработать механизм для выплаты пенсии людям, которые проживают на неподконтрольной территории. И эта обязанность существует даже в том случае, если эта часть территории неподконтрольна и находится под эффективным контролем другого государства. Все равно такая обязанность у государства существует. Часто мы слышим о том, что от органов государственной власти, что разработка такого механизма невозможна, его не существует. Это неправда. На самом деле такой механизм есть, он разработан уже давно. Разрабатывался он, начало было положено в рабочей группе при Министерстве временно оккупированных территорий. В эту рабочую группу входили представители общественных организаций, также в нее входили представители Пенсионного фонда и Министерства соцполитики. И тот механизм, который был разработан, он, собственно, и положен в основу законопроекта 6692, который сейчас уже зарегистрирован. Я бы хотела подчеркнуть, что тот механизм, который предлагает этот законопроект, он очень простой и логичный. По сути, он направлен на то, чтобы справка внутренне перемещенного лица была отвязана от необходимости получения этой справки, была отвязана от права на получение пенсии. И речь в данном случае совершенно не идет о том, что Украина будет завозить машины с деньгами на неподконтрольные территории. Этого законопроект не предусматривает. Предусматривается всего лишь то, что человек, который на самом деле проживает на неподконтрольной территории, может приехать на подконтрольную территорию, подать заявление здесь, в территориальное управление Пенсионного фонда, и не обманывая, не говоря о том, что он переселенец, получать здесь, на подконтрольной Украине территории, свою пенсию, собственность, которая ему принадлежит по праву. К сожалению, этот законопроект, он не предусматривает механизма для получения пенсии маломобильными людьми, и это еще то, что этот механизм еще предстоит разработать, но тем не менее принятие этого законопроекта было бы большим шагом вперед для того, чтобы обеспечить права внутренне перемещенных лиц.
и пенсионеров, которые проживают на неподконтрольной территории. Пока этот законопроект не принят, все равно существовало огромное количество обращений, которые мы получаем, и поэтому сформировалась довольно обширная судебная практика того, как эта проблема может быть решена, и вот о ней более подробно расскажет наша коллега из права на захист. Добрый день. Благодарю от себя лично и от коллег, тоже повторюсь, за интерес к этой тематике и за то, что вот вы сегодня решили посетить это мероприятие и все-таки услышать чуть больше о проблемах пенсионеров, потому что именно эта проблематика все время заговаривается и отставляется на второй план, потому что огромное количество манипулятивных месседжей появляется в средствах массовой информации, которые фактически нас все время утверждают в идее о том, что пенсионные выплаты пенсионерам, оставшимся как на неподконтрольной территории, так и тем, которые выехали на подконтрольную территорию в связи с конфликтом на Донбассе и в Крыму, и оккупацией Крыма, эти проблемы напрямую связаны с фактом оккупации, но хочу подчеркнуть, что украинская конституция не предусматривает обстоятельств форс-мажора, при которых могут не выполняться положения Конституции. А мы говорим на сегодняшний день именно о конституционном праве граждан Украины на пенсионные выплаты и на получение пенсионных выплат. Поэтому практика нашей организации, я еще раз, наверное, буду подтверждать те постулаты, о которых до этого говорили коллеги, практика правовая, предоставление правовой помощи внутренне перемещенным лицам, как раз подтверждает, что это один из самых острых вопросов, которые стоят на сегодняшний день в контексте защиты прав внутренне перемещенных лиц и лиц, пострадавших от конфликта. Для иллюстрации могу показательные назвать цифры. Например, в контексте предоставления правовой помощи, правовых консультаций за предыдущий год Фондом права на защиту было предоставлено 28 тысяч правовых консультаций, предоставлена правовая помощь 28 тысячам людей. Из них практически 24 тысячи людей обращались по вопросам социальных выплат и защиты пенсионных прав. Ну, как по мне, это достаточно показательная цифра, и в процентном соотношении это практически все время 60 и более процентов обращений связаны как раз с пенсионными выплатами. В связи с этим мы наработали достаточно уже богатую судебную практику, собственно, защиты пенсионных прав внутренне перемещенных лиц в судах. И здесь необходимо отметить такую достаточно положительную тенденцию, которая заключается в том, что более 95% исковых требований, связанных с неправомерным, с нашей точки зрения и с точки зрения украинского законодательства, прекращением пенсионных выплат и ограничением пенсионеров, внутренне перемещенных лиц в их доступе к их пенсионным правам, они в основном принимаются в пользу, собственно, заявителей. То есть 95% исковых требований зачастую удовлетворяются и успешно разрешаются украинскими судами разных инстанций. Тем не менее, это не обозначает, что это единственная возможная механика или механизм, который должен существовать в отношении пенсионеров ВПО. Прежде всего, понятно, что тысячи, сотни тысяч людей не будут идти в суд защищать свое право на пенсию. И мы знаем ужасающие случаи, когда люди, так и не добившись справедливости своих пенсионных выплат, простите, умирали с голоду или находятся в крайне-крайне критичном положении в связи с отсутствием основного источника существования. В большинстве случаев обращения связаны с неправомерным прекращением пенсионных выплат на основании 365-го постановления, которое все и международные организации, и общественные организации считают крайне дискриминационным в отношении пенсионеров внутренне перемещенных лиц. Что это обозначает на практике, уже говорили коллеги, но по факту мы видим серьезную стигматизацию в отношении пенсионеров, которые, пенсионеров переселенцев, которые вынуждены проходить дополнительные проверки, дополнительные процедуры, дабы получить доступ к своему конституционному праву на пенсию.
Не так давно очень активно обсуждалось решение Европейского суда по правам человека «Цезарь против и другие против Украины». Были официальные заявления Министерства юстиции и ряда других государственных органов в отношении этого решения, и прозвучало достаточно много умозаключений, связанных с тем, что постановил Европейский суд. Отдельно необходимо заметить, что как раз в своем решении Европейский суд не рассматривал по сути нарушения пенсионного права, да, и права на имущество, но он нас утвердил в мысли о том, что, во-первых, должен существовать механизм, который бы позволял уравнивать пенсионеров внутренне перемещенных лиц и пенсионеров остальных граждан Украины в их правах. И второе, он нас отослал к национальной судебной системе Украины, и фактически это решение говорит, прежде чем обращаться в Европейский суд, обратитесь за установлением справедливости и восстановлением своего права в национальные суды. Что, собственно, сейчас и происходит. Сегодня происходило заседание по одному из пенсионных дел, которое было выбрано Верховным судом как образцовое дело. Это дело представляет тоже наш фонд, в котором, собственно, рассматривается правомерность действий пенсионного фонда по прекращению пенсионных выплат внутренне перемещенному лицу на основании 365-го постановления. И сегодня в ходе судебного заседания как раз и прозвучала отсылка самого пенсионного фонда на законопроект 6692. То есть в словах самого пенсионного фонда в ходе судебного заседания прозвучало, что механизма нет, но вот есть законопроект. Законопроекту исполняется практически год. Существует серьезное противодействие принятию этого механизма, либо нежелание, отсутствие политической воли, назовите как хотите, но существует очевидное нежелание урегулировать этот вопрос именно на законодательном уровне. И как раз все действия общественных организаций, как в судебных исках, так и в адвокационных кампаниях, они как раз и таргетируют, нацелены на то, чтобы убедить законотворцев, депутатов в необходимости принять серьезное политическое решение и задать основной курс государства, вернуть его в конституционное русло и задать основной курс государства по защите конституционных прав пенсионеров, переселенцев и тех пенсионеров, которые остались проживать на временно оккупированных территориях. В связи с этим мы будем надеяться на позитивный для всех пенсионеров исход образцового дела, рассматриваемого Верховным судом. Мы очень надеемся на то, что решение Верховного суда как раз и продвинет или как приблизит необходимость принятия законодательных изменений, потому что если это решение нас установит, опять-таки, в мнении о том, что 365-е постановление и дополнительное нормативно-правовое регулирование доступа к пенсиям переселенцев является незаконным и неправомерным, то тогда, собственно, возникнет некий правовой пробел, который все-таки создаст крайне дискомфортные условия как для органов исполнительной власти, так и для законодателей, законотворцев, и, собственно, продвинет их в идее необходимости принятия закона 6692. Почему? Потому что если проанализировать судебную практику и все те положительные решения, которые выносятся в пользу пенсионеров, и правоприменительную практику пенсионных фондов, то мы видим очевидный конфликт, который возникает между этими двумя практиками. Вопрос должен быть, наконец, урегулирован, потому что мы прежде всего говорим о жизнях людей, которые вот уже 4 года находятся в подвешенном состоянии, в крайне уязвимом состоянии, вынуждены кататься туда-сюда, как уже было сказано, обманывать государство, на них вешаются ярлыки пенсионных туристов, как угодно.
И это, безусловно, за собой тянет огромное количество других проблем. Это и проблемы, связанные с пересечением КПВВ, и огромным накоплением людей на КПВВ, которые все время вынуждены въезжать, выезжать на подконтрольную территорию. Это и проблемы, связанные с финансированием другого рода программ, потому что на сегодняшний день очень многие переселенцы рассчитывают на выплаты социальные, которые выплачиваются внутренне перемещенным лицам ввиду невозможности получать пенсию и ввиду вот этих всех проверок. И эта система должна быть пересмотрена, она должна быть также каким-то образом переосмыслена государством. Но первоочередной на сегодняшний день проблемой является решение проблемы наиболее уязвимых лиц в категории внутренне перемещенных лиц. Это пенсионеров, которые крайне нуждаются а с другой стороны имеют все и абсолютное, полное конституционное и законное основание требовать от государства удовлетворения их потребностей и реализации основного права на пенсию. Дякую. Я благодарю, я передаю слово. Вопрос-ответ. Колеги, пропоную перейти до запитань. Якщо маємо запитання, прошу. Якщо можна, тоді одне запитання від мене. Скажіть, будь ласка, якщо правильно розумію, законопроект зареєстрували в Раді вже приблизно рік тому, і з тих пір його не піднімали. Якщо його розглядали на профільному комітеті вже, нагадайте, будь ласка, коли це було, і які були до нього основні претензії по якихось суттєві зауваження от на той момент? Динаміка законодавчої ініціативи такова, що після того, як проєкт закону реєструється у Верховній Раді, за регламентом він має отримати висновок КНЕО, а також мають бути винесені рішення комітетів. Наразі ми маємо 5 схвальних рішень комітетів, які підтримали цей проєкт закону без зауважень. І, на жаль, до цього часу ми не отримали жодних зауважень чи пропозицій від тих комітетів або осіб, які би наполягали на його доопрацюванні. Єдиним зауваженням, які у перші тижні існування проєкту закону ми отримали, було зауваження від Головного науково-експертного управління, яке зазначило, що, на їх думку, доречно було би включити в текст цього закону норму, яка би казала, що це проєкт закону не поширюється на осіб, які звинувачені у карних правопорушеннях. Насправді така пропозиція, вона мені здається соромом і просто ганьбою, тому що я абсолютно певна, що будь-яка дитина з першого класу знає, що будь-яка особа, яка буде засуджена за карне правопорушення, і якщо вона опиниться в тюрмі і буде при тому пенсійного віку, знаходячись у тюрмі, отримуватиме свою пенсію. Тобто, якщо ми хочемо розглянути якусь норму права, яка б скасовувала право на пенсію осіб, винних у карних правопорушеннях, це безумовно не можна робити внесенням змін до такого профільного закону, який стосується виплати пенсії. Я скажу більше, це би не можна було зробити законом взагалі, бо для цього треба було би змінити Конституцію. Тому наразі ми вважаємо, що жодної конструктивної критики ми не отримали, але ми віримо і сподіваємося, що такі пропозиції все ж таки будуть, тому що наразі ситуація патова. Ми отримали усі схвальні рішення комітетів, і закон має бути винесений на голосування до першого читання, і відповідно у цьому випадку депутати матимуть або внести свої зауваження і пропозиції і вже опрацьовувати їх, або відправити закон на доопрацювання, але все ж таки це змусить їх сказати, з чим саме у законі вони не погоджуються. Дякую. Якщо можна тоді уточнення, скажіть, будь ласка, чи зверталися ви вже до конкретно там певних народних обранців, просто щоб вони пролобіювали внесення на розгляд Верховної Ради, якщо конструктивної критики немає, відповідно, треба починати щось робити. Так, зверталися, і насправді ми дуже вдячні Григорію Немирі, який є головою Комітету захисту прав людини, який неодноразово звертався до спікера Верховної Ради не просто з проханнями, а вже із вимогами поставити цей закон на голосування. Більше того, вчора відбулося засідання двох дуже важливих для нас комітетів. Це Комітет з питань соціального захисту та пенсійного забезпечення і Комітет з прав людини. На обох цих комітетах винесені рішення, що поставлення на голосування
голосування цього проекту закону є першочерговим, що цей закон дійсно є нагальним і що комітети будуть вживати усе можливе саме для того, щоб цей закон було розглянуто. Я також хочу підкреслити, що колишня голова комітету соціального захисту, а нині омбудсмен пані Денісова, також неодноразово зверталася із вимогами поставити цей проект закону на голосування, тому що наразі законодавчих підстав його ігнорувати вже не існує. Дякую за роз'яснення. Тут ще одне запитання маємо. Трошки детальніше розкажіть, будь ласка, про саму інформаційну компанію «Три білборди» і про той резонанс, який виник навколо сітілайтів з відомими митцями. Ще з початку літку цього року ми провадили інформаційну кампанію «Окуповані, але наші». Це була спільна кампанія кількох громадських організацій «Донбасокс», «Востоксос», «Право на захист», нашої програми радників. Це також були зусилля міжнародників щодо того. Ми намагалися привернути увагу до проблем невиплати пенсій і використовували історії справжніх пенсіонерів-переселенців. І справа в тому, що ми використовували історії людей, які мешкають в Україні постійно, але не можуть отримати пенсію, ну, наприклад, тому що приїхали до початку АТО і прописалися, і відповідно не мають права на довідку ВПО. Ми використовували історію, наприклад, відомих батьків журналіста і учасника АТО Максима Касьянова. Його батьки понад 6 місяців не отримували пенсію, знаходилися, ну, дійсно вже на такій межі, тому що їх син захищав Україну, відповідно не міг матеріально їх допомогти, а їх пенсійні справи з Києва до Донецької області переводили понад 6 місяців. Але ця компанія не була резонансною. На жаль, народні обранці продовжували ігнорувати цю тему. І тоді ми вирішили, що треба вдаватися до більш активних дій. Ми провели моніторинг, такі собі фокус-групи, на яких визначили основні стереотипи щодо виплати пенсії. І вирішили зрозуміти, що саме відштовхує депутатів від того, щоб працювати з цією темою. Чого вони бояться найбільше. Ми розуміємо прекрасно, що внутрішньопереміщені особи не розглядаються ними як електорат. Тож, скоріше за все, вони будуть орієнтуватися на ті стереотипи, які укорінилися у невнутрішньопереміщених осіб. І тоді якраз вийшов досить резонансний фільм «Три білборди». І ми хотіли скористатися цією ситуацією і розмістити у Києві, у парламентському кварталі, лише три білборди, де на червоному тлі чорними буквами було б написано лише три меседжі. Доброго дня, панове депутати! 4 роки конфлікту пенсіонери-переселенці не отримують пенсії. Закон 6692 досі не прийнято. Чи це є правда? Я думаю, що кожен з вас погодиться, що це є правда. Чи є в цьому якась політика? Як громадська організація ми не проводимо жодної політичної діяльності. Це соціальна реклама. Так вважали ми. Ми звернулися до підрядників, оплатили їх послуги. Але, на жаль, за кілька днів до того, як борди були встановлені, підрядники через посередника зв'язалися з нами і зажадали удвічі більше коштів, заявивши, що нібито ця компанія є політичною і, відповідно, ми маємо сплатити більше. Наш фонд вирішив позиватися до господарського суду і наразі вже ця заява подана до розгляду, але час, як ви розумієте, було втрачено, ресурси теж, тож ми мали просто досить швидко, досить оперативно прийняти рішення, чи будемо ми проводити кампанію взагалі, і якщо будемо, то якою вона буде. З точки зору часу, ми розуміємо, що зараз уже усі висновки комітетів є, проєкт закону є. Тобто, чим більше ми зволікаємо, тим більше просто це питання відкладається, а люди знаходяться без допомоги. Тож, ми вирішили переформатувати програму. Наші партнери з організації Friends of Brands запропонували нам ідею, яка, на нашу думку, дуже чітко відповідала поставленій задачі. Ми вирішили замість трьох меседжів задати лише одне питання. Бо кожен з нас насправді не платить пенсію, але коли ми робимо якісь свої судження, ми зазвичай кажемо, я би платив. Або я би не платив. І як я вже казала на початку, багато хто з нас, якщо запитати, чи вважаєте ви, що люди пенсійного віку мають отримувати пенсію, скаже так.
Але, на жаль, якщо запитати, чи вважаєте ви, що переселенці, або що люди, які не змогли виїхати, мають право на пенсію, ви почуєте безліч досить стереотипних і досить агресивних відповідей, що ні. Тому ж використали постаті відомих, добре знаних донечан, постаті людей, кого ти 100% впізнаєш оком, для того, щоб задати одне просте питання. Чи ви би не платили пенсії йому? Бо пенсія платиться не за те, що ти видатний, не за те, що ти патріот, не за те, що ти кращий у своїй справі. Пенсія платиться тому, що це конституційне право, і його неможливо відокремити. І якщо ви згодні, що ви б платили пенсії йому, то ж будь-яка дискусія про те, що людям можна не платити, бо їм не стало сил себе захистити, вона просто стає аморальною. Дякую. Тут єдиний нюанс з цими бордами, скажіть, будь ласка, якщо ваша цільова аудиторія – це все-таки нардепи, то чому тоді на вулиці? Тому що якби народні депутати, вони їздять зазвичай на такій швидкості і занурені свої справи, що вони навряд чи читають ці білборди. Чому ви обрали саме такий шлях донесення цих меседжів, а не, там, скажімо, через якісь місця, де саме нардепи мали б шанси бачити ці плакати? Ну, по-перше, ці сітілайти розміщені у урядовому кварталі, тобто саме там, де депутати ходять з будівлі Верховної Ради до комітетів, там, де вони дійсно їздять. По-друге, ми одночасно проводили інформаційні кампанії у мережі із таргетингом так, щоб вони були розраховані на депутатів. Дійсно, краще було б встановити ці сітілайти, мабуть, у будівлі Верховної Ради, але ви знаєте, і на засідання Верховної Ради вони, на жаль, ходять не так часто, як би нам хотілося. І насправді ця компанія, вона зачіпає дві категорії людей. Перша категорія – це, безумовно, ті, хто приймають рішення, а інша категорія – це ті, хто готові почати дискусію щодо цього, і ті, хто готові допомогти нам об'єднатися та тиснути на тих депутатів, які не хочуть починати цей діалог. Тому що ми ж маємо не лише тих депутатів, хто зараз каже «ми за». Ми маємо тих депутатів, які не кажуть «ми проти», але при тому мовчазно не підтримують цей проєкт закону, які би хотіли, щоб ця тема залишалася в тіні. Знаєте, що зробили ці сітілайти? Вони примусили багатьох людей, які до цього про це не думали, почати про це говорити, почати об'єднуватися навколо цієї ідеї. І залучення цих додаткових людей, цих додаткових потужностей для того, щоб адвокатувати проєкт закону, воно дуже і дуже важливо. І в першу чергу ми дякуємо журналістам, які також підтримали і почали писати про цю проблему. Не важливо навіть писати і казати, що ми праві, або сперечатися з нами. Бо суперечка і діалог, вони так само важливі. І це так само краще, ніж абсолютно тотальне мовчання. Бо мовчання у нашому випадку – це смерть. Дякую вам, колеги. Якщо з'явилися, може, ще запитання, прошу. Якщо запитань більше немає, дякуємо, на цьому будемо завершувати.